конкурсу, проєкту, який називається StudBiz від School of Me, який ми розпочали ще минулого березня. Тобто це вже буквально ось рік має бути. Це були три етапи цього проєкту. Перший етап ми пройшли між 217 шкіл з усієї України, виграли навчання саме для того, щоб обрати команду школярів, і до нас приїжджали тренери для того, щоб ми познайомилися, діти війшли в курс проєкту, і ми потім були створили таке промо-ролик-відео і знов заповнювали анкети, знов проходили ще один етап відбору, і з 20 потім шкіл ми війшли в десятку кращих шкіл, які кращих проєктів соціального шкільного підприємництва. Потім проходила навчання я як куратор, і знову у нас осінній період приїжджали тренери, і було навчання. Це був другий етап, і вже заключний такий був це момент, коли ми відкрили свою фірму, коли ми вже обладнали свою фірму, так, робочі свої місця. Ми за проєктом отримали машинки, на яких ми шиємо, оверлок, дуже багато з таких мілких деталей, які допомагають, полегшують труд дітей. Коли вже завершився другий етап проєкту, до нас приїжджали організатори проєкту, вони були у нас тут в гостях, дивилися, як же ми тут все облаштували, наших дітей, спілкувалися з ними, хотіли дізнатися про місію, візію нашого проєкту, що саме, ну, тобто, була така собі а-ля перевірка, чи працюємо ми дійсно, чи просто називаємося так. І після цього ми ще раз заповнювали, у нас були такі відповідальні анкети, де і діти заповнювали, і я заповнювала ці анкети як куратор, плюс ми заповнювали ще відео, знову робили відеоролик про себе, що і як ми досягли, і на якому ми зараз етапі. І уже вчора, буквально ввечері, пізно, десь після 10-ї нам прийшло на пошту, але ми вже не всі раз і проснулися. І з цих 10 шкіл 4 школи пройшли, ну там навчальні заклади, не всі школи, є ліцеї, є іншого направлення. Їдемо до Німеччини. Звичайно, їдуть не всі. Їдуть тільки представники, їдуть двоє дітей, і куратор їде з кожної цих чотирьох шкіл. Їдуть тренери і представники School of Me. Їдемо для того, щоб представити свою роботу на ярмарці, яка проходить в Берліні регулярно. Там дуже розвинуте соціальне шкільне підприємництво. І саме фонд із Німеччини підтримував фінансово цей проєкт тут у нас на Україні. Тобто будемо переймати їхній досвід, будемо розказувати про нас, що дійсно у нас це запрацювало, і маю надію, що буде працювати. В фірмі сім, угу. А треба взяти тільки двох. Як оприділити, хто саме? А ми вже ще до того, як заповнювали, це була умова, щоб ми толерантно, демократично провели голосування. І вже дві дівчини обрані, два учасника. А на що саме при цьому голосуванні зверталася увага? Які потрібно було якісь мати критерії, щоб саме потрапити? Ну, ми самі їх визначили, ці критерії. Це у нас є діти, які приєдналися до проєкту, наприклад, не спочатку, а є які з самого початку. Є діти, які виконують різні ролі на підприємстві, і вони самі ці критерії обрали. І за цими критеріями вони вже потім голосували. Таємне голосування у нас було за двох учасників. Кожна писала два імені, і таким чином ми вибрали двох дітей. Одноголосно чи були у вас якісь там? Ні, були дуже дівчата, підійшли до цього питання так спокійно, нормально і демократично. Не було ніяких у нас таких обід і так далі. У нас потім після поїздки до Німеччини ще буде поїздка до... Спочатку було сказано, що це в Києві, а зараз буде у Львові. Теж буде ярмарка соціальних шкільних підприємств. Хочемо на базі, ну так само, як і в Берліні, це в Німеччині проводять регулярно. Уже в Україні багато соціальних шкільних підприємств, того, що не тільки цей проєкт,
проект, ще є проект від фонду «Східна Європа», який теж підтримує, але «Схід» більше України, і там теж є шкільні підприємства. І от всі оці шкільні підприємства зберуться у Львові, це буде в травні планується, для того, щоб теж поділитися досвідом, чому саме після поїздки до Німеччини, щоб був, знаєте, такі якось враження поєднати від їхнь, там, цієї поїздки, від уже ярмарки, яка існує вже багато років, і вновь створеної ярмарки. Коли ви збираєтеся їхати, якого числа, і що попереду вам потрібно зробити, як підготуватися до цієї поїздки? Ну, умови, написано було, що умови будуть скоро сформовані, буквально на наступному тижні. Їдемо, планується в квітні поїздка з 3 по 9. Попередньо, того, що планувалася ще поїздка в лютому, але з-за карантинних умов в Німеччину був закритий в'їзд, тому зараз все налагоджується і вже планується на квітень. Я думаю, що це ми маємо підготувати свою продукцію, з якою ми поїдемо. Дівчата розкажуть про наше підприємство, про суть його, про модель бізнес-моделі підприємства, про нашу соціальну місію і так далі. Тобто все це буде, ми їдемо як представники цього соціального підприємства. Ми зробимо класно, ми представимо достойно своє підприємство. У нас креативні ідеї, цікаві, тому я думаю, все буде класно. Проживання, перебування? Проживання, проїзд. Це все за рахунок спонсорів в Німеччині. Ми можемо тільки, якщо нам, наприклад, добратися, виліт буде з Києва, то нам треба з Одеси до Києва, це за наш рахунок, і там, якщо потрібні будуть ПЦР-тести для в'їзду в Німеччину. Кількість сумок ми взагалі порахувати вже не можемо, тому що це вже більше, ніж 5000, це 100%, але ми пошили багато торбів на такі акції по збору коштів на лікування дітей, на лікування жителів міста Южного. Ми приєднувались до всіх благодійних акцій, тому коштів як таких ми збирали, щоб покрити собівартість і купити ще якихось там ниток, якоїсь тканини, якої нам не вистачало, там стрічок і тому подібне. Але вся та продукція, ми 8 тисяч гривень з нашого підприємства, це точно, ми підраховували. Ми за півроку існування своєї фірми вже віддали на благодійність. Зважаючи на те, що зараз пакет поліетилен стає вже платний, можливо, саме зараз торбинки таку актуальність наберуть? Дуже маю таку надію, що люди почнуть свідомо відноситись до нашої природи, нашої екології. Уже чомусь так, знаєте, дуже багато це з усіх звучить звідусіль, що треба берегти екологію і природу, то люди вже якось дуже спокійно до цього відносяться. Але хотілося закликати людей, щоб все-таки користуватися з такою, наприклад, торбинкою, мішечком, це набагато економніше, вона легка, прасується швидко, висихає, тим паче у нас зараз опалення є, сполоснули її і йдеш, користуєшся далі. Дуже зручно сипучі всякі матеріали купувати і так далі. Маємо надію, що ми знайдемо партнера для співпраці, тобто, можливо, якийсь магазин, можливо, якийсь лоток на нашому ринку продовольчому і так далі. Будемо пробувати. Поки ми шиємо саме для того, щоб була якась продукція, того, що це школярі, в них немає такої великої потужності, як у якоїсь фірми, яка має. Ми все вручну, це кожна торбинка вручну шиється, вирізають вони її, кроють і так далі. Це великий труд. Проект «Соціальне шкільне підприємництво», він нікуди не зникає. Оцей
проєкт «Студбіз», він просто дав старт для того, щоб соціальне шкільне підприємництво зазвучало в місті Южне. Ми в першій школі ввели зараз соціальне шкільне підприємництво як додатковий предмет. Так, це не основна частина навчання, а це інваріативна. І продовжуємо навчати, що ж таке підприємницьке мислення, фінансової грамотності і всьому тому, що дає саме соціальне шкільне підприємництво. Тому маємо надію, що діти зрозуміють, що це, і батьки, що це важливо, що мислити вже такими, знаєте, підприємницькими, да, якимось скіла. Хочу донести до людей, що не тільки соціальне шкільне підприємництво, чогось люди думають, що це всі, хто до нас прийдуть навчатися, що це тільки шиття торбинок, еко і все. І діти нічому там шити, але діти можуть під час цього проєкту реалізувати свої ініціативи, створити свій проєкт. Це може бути щось зовсім інше, це не тільки шити. І дуже багато зараз можливостей залучити спонсорські кошти, які дозволять стартанути дітям і далі працювати в цьому направленні. Чи запрошуєте ви дітей долучатися до вашої шкільної фірми і чи можуть приходити діти з інших шкіл? Діти з інших шкіл можуть приходити саме до нашої шкільної фірми. В соціальне шкільне підприємництво як урок в школі в першій, то це для учнів першої школи, тому що це під час навчання проходить. До шкільної фірми, так, і вже дуже маємо багато запитів від батьків дітей, які біля 12 і вище років. Да? Ми брали в цей проєкт після 14 років, але бачимо, що все-таки запит існує на трошки молодшого покоління з 12-14. І ми вже маємо такі напрацювання там, де ми зможемо поєднати саме фінансові ігри, розвитку фінансової грамотності з поетапним переходом до підприємницького мислення і саме розвитку підприємництва. Чому так? Тому що це трошки зарано для таких діток, для їхнього розуміння. Хотілося б їхньою мовою, щоб вони поетапно набуті навички потім уже практично могли їх якось реалізувати. Ніяк би не реалізувався цей проєкт, якби не подавалося від громадської організації. Організатором цього всього є громадська організація «Супердітка». Діти, які працюють на підприємництві, вони являються членами громадської організації. Вони, заробляючи кошти, ми не можемо кошти ці взяти на витрату, оплату їхньої праці, наприклад, як такової, як зарплати, тому що вони не оформлені. Це громадська організація, яка не прибуткова, і ми можемо використовувати зароблені кошти, це на навчання, на розвиток підприємництва, на їхнє навчання, на поїздки, наприклад, якщо у нас будуть кошти на рахунку, да, то ми зможемо, наприклад, покрити проїзд до Львова на ту ж саму ярмарку. Громадська організація саме являється організатором цих всіх заходів. Тому що на всі наші ініціативи, куди ми подаємося на якісь проекти, ми не можемо подаватися як приватна особа. Так, ми подаємося як громадська організація. Я рада, тому що, в принципі, моя життя – те, що ми поїдемо, тому що ми знаємо, що ми краще. Ми вже думали приблизно, що ми там будемо робити, як де гуляти. Ну, эмоции, в принципе, рады. Возможно, мы что-то повезем, потому что мы же едем на ярмарку, надо же представить и показать, что мы делаем. Еще эта продукция пойдет в какие-то магазины или на прилавки на базар, чтобы везде было, чтобы люди иногда понимали, что вот пора отказаться от полиэтилена и покупать все эти мешочки. Они многоразовые и не будет засорять природу. Думаем насчет этого, насчет того, чтобы делать принты разные для лета, для наших гостей в наш город, чтобы было эти как сувениры, как на этих торбочках примерно, чтобы было
оставалась частичка Южного, когда они будут уезжать. Но для этого мы подаемся на этот краудфандинг, приобрести спеціальне обладнання. Я думаю, що це дуже круто, що ми потрапили туди. Адже ми, якщо я не помиляюсь, сьогодні з Одеської області, так що можна сказати, ми представляємо не тільки місто, а ще й область. І я думаю, що наші колеги, з котрими ми їдемо, також достойні, щоб представити нас, цілу Україну, в Німеччині. Ми цього чекали, ми сподівалися, що ми туди потрапимо, і ми справді були дуже схвильовані і радісні. Зараз ми готуємось, надіюсь, що ми дуже добре, достойно себе представимо. Мої батьки з самого початку підтримували моє заняття, тому що ну, це цікаво, це потрібно, можливо, якось допоможе мені в житті. Неможливо, а допоможе. Тому вони досить позитивно до цього відносяться. Чи вважаєте ви, що до вас будуть все більше долучатися молоді, які цікаві підприємництво і якась така соціальна місія в житті? Я думаю, що насправді зараз такої молоді багато, але не всі про нас знають, не всі розуміють, чим ми саме займаємося, і дуже хотілося б, щоб до нас долучались. Нам потрібна допомога. Ми шиємо екошопери та екоторбинки з живого матеріалу на заміну поліетилену. Я думаю, зараз це дуже доцільно, адже все стає платним. Це має допомогти. Ми бачимо, що вам приносять тканину для виготовлення вашої продукції. Це вам достатньо, чи якось потрібно десь ще шукати, купляти? У нас насправді тканини дуже багато, нам принесли дуже багато речей. І насправді цього достатньо на даному етапі.